Шість днів без газу. Три стояки будинку номер 140 на вулиці Кондратєва залишились без газопостачання. У товаристві «Суми Газ» пояснили, проводили аварійні роботи та тепер чекають, поки усі власники квартир будуть вдома. Самі ж мешканці вважають це тиском, аби встановили газові лічильники. Це будинок 140 на вулиці Герасима Кондратєва. Минулого четверга тут товариство «Суми Газ» проводило ремонтні роботи і вимкнули газопостачання. Досі 15 квартир у цьому будинку залишаються без газу. Володимир – один з тих, хто протягом 6 днів перевіряє, чи не подали газ по їхньому стояку. Оказалось, все банально просто. Отключили газ из-за того, что просто у отдельных людей, которые живут у нас в доме, отсутствуют счетчики газа. И поэтому «Суми Газ» оказывает давление на людей, отключили газ в стояках. Но почему? Мы задаем вопрос. Понятно, что эти люди, не имея счетчиков, ну, будем говорить, не выполняют там программу, державную программу и тому подобное, но мы-то имеем, мы имеем счетчик газа, мы оплачиваем все как положено, и почему мы уже практически неделю находимся без газа? Відповідають. Мають бути в будинку всі, в під'їзді всі жителі під'їзду. Кажемо так, вони на роботі. В вечірній час ми не підключаємо. В утрішній задаємо питання добре. Люди зберуться, вже якось теж не відповідаємо. Телефонуйте в 8 ранку. Люди розійшлись по роботах. І так, четвер, і сьогодні вже вівторок, і чи буде у середу. Чи як і хто взагалі буде відповідати за все це? Проводилось технічне обслуговування відключаючих пристроїв на відному газопроводі. У будинку за зазначеною адресою 18 стояків, на двох з них були виявлені порушення. У зв'язку з тим, що у деяких квартирах були відсутні мешканці, і ми не мали можливості потрапити до споживачів, щоб посунути неточності у роботі. Це те, що ми розповідали, про що споживачі зараз пручаються з приводу загальнобудинкових лічильників, але коли ми їм розповідаємо, що ви зараз розповідаєте, що ви кожен захочете в квартиру, коли ми доходимо до ситуації, коли кожен в квартиру, ми теж стикаємося з ситуацією, коли люди не хочуть сплачувати за фактично спожитий ресурс. Що вімкнути, вони мусять перевірити, що крани закриті. Тому що, грубо кажучи, якщо колись стояла плита газова там, і щось на ній там горіло, та? Газ виключився, людина могла не помітити, що плита виключена, а конфорка включена. Формально вони рацію в тому мають, що треба перевірити всіх на включення, якщо було аварійне відключення. Наскільки це аварійне відключення є реальним, а не надуманим, тут я вже, ну, як я можу сказати. Це ненормально, тобто за 6 днів можна перевірити, чи в всіх квартирах там є мешканці, чи в всіх квартирах закриті крани. Катерина Гладенко, Сергій Сурков та Віктор Лапченко. На часі новини.